На Кіровоградщині виконали заповіт героя Небесної сотні Віктора Чміленка. За життя він хотів, аби пам'ятник Леніну у його рідному місті Бобринець прибрали. Здійснити волю загиблого взявся його кращий друг і побратим. Як падав пам'ятник, бачили наші кореспонденти. Півроку з дня загибелі героя Небесної сотні Віктора Чмеленка городяни вшанували відкриттям пам'ятної дошки. Свій внесок зробив і товариш покійного чоловіка. Він заїхав комбайном у місто, аби знести пам'ятник Леніна. Так за життя хотів загиблий. Ми з Віктором багато розмовляли про цей символ недобра, зла і всього решти. І ми давали можливість людям зробити це самим. Батько мені постійно говорив, що його не влаштовує, що стоїть Ленін, так? І він постійно говорив, ну коли вже його, його потрібно знести. Якби мене батько ще, був на даний момент живий, він ще б в лютому його, без рішень, без нічого, його б сам дозволяв. Рішення про демонтаж радянського пам'ятника було ухвалено міськрадою ще в травні цього року, однак постамент все ніяк не могли прибрати. Щось вони лінувалися це все зробити. То трактор приїхав, щось не міг його підняти, то ще щось. Ну, факт тому, що вони не хотіли це все робити. Але ми вирішили їм допомогти своєю допомогою, тому що ми вважаємо, тут не місце цьому деспоту, тирану. Під'їхавши до постаменту, хлопці обв'язали вождя синьо-жовтими мотузками і за кілька секунд Ленін впав на землю. Але не всім людям сподобалося повалення пам'ятника. Кому він мішав? Нехай би стояв. Ну кому він мішав? Поваленого вождя активісти лишили на землі, проте, напевно, ненадовго, бо одразу виникла пропозиція віддати постамент на металобрухт. Кажуть, що там мідь є, що можливо її здати на армію, на бронежилети, там якраз буде на один чи два бронежилети.